Вітаю, мене звати Павло, і сьогодні я вкотре радий вам розказати, яких змін зазнав порт у листопаді. Сьогодні у нас класний настрій, тому що випав перший сніг. На будівництво це не впливає, тому ми вдягаємо шапку і йдемо на будівництво. Ми вже завершили монтаж всіх фасадів. Ми поставили вікна, двері в другій і третій черзі і починаємо ставити доклеї у ворота. На завершальному етапі у нас монтаж промислових підлог, а також залиття стяжок в мезоніні. Мережі систем пожежогасіння завершені на 90%. Також ми розпочали монтаж вхідних дверей та вікон в мезоніні. В третій черзі ми завершуємо засипку щебеневу під підлогу і монтаж монолітного перекриття для мезоніну. Зарну не стій, йдемо покажемо четверту чергу будівництва. Назар, та ходи! Четверта черга будівництва – це торгові приміщення, які будуть завершені вже до кінця цього року. Ми вже завершуємо влаштування всіх внутрішніх перегородок, приступаємо до влаштування стяжок і в наступному тижні ми будемо монтувати зовнішній склофасад. Також ми вже завершуємо утеплення фасаду. Бізнес-центр. Саме на цьому місці вже влаштовані фундаментні блоки і в наступному році тут буде стояти сучасний бізнес-центр. На шостій черзі наші будівельники монтують всі фундаментні стакани і будуть приступати до монтажу всього каркасу. Ми добралися до восьмої черги будівництва, де ми будуємо 16 тисяч квадратних метрів складу. В листопаді завершено роботи з вивезення ґрунту і йде процес з влаштування фундаментів, які будуть завершені до середини грудня. Ми прикладаємо максимум зусиль, щоб якнайшвидше втілити в життя порт таким, яким ви бачите його тут. Наступний звіт за грудень ви отримаєте вже в новому році. Вся команда логістичного центру «Порт» дякує вам за те, що ми цей рік провели разом. З нашим Санта-Клаусом бажаємо вам в новому році і море можливостей, і надійний порт, в який ви можете пришвартуватись та відпочити. До зустрічі в новому році!